Усиновлення дитини завжди було непростим і тривало до декількох років. Батькам необхідно було збирати сотні довідок, оббігати десятки установ, відстоювати черги та витрачати купу часу та грошей. Ми прагнемо змінити це, щоб всі бюрократичні етапи звести до кількох кліків онлайн та прибрати бюрократію. Один з перших кроків до усиновлення – подати заявки, щоб зареєструватися у кандидати. Раніше ця послуга була доступна тільки офлайн. Зараз подати заявку можна онлайн за 30 хвилин. Безоплатно, без черг та абсолютно прозоро. Заповнити заявку можна за посиланням. Співробітники служби у справах дітей перевірять заявку і завітають до вас додому, щоб переконатися, чи можна там жити дитині. Якщо все добре, усиновлювачів очікує подальша реєстрація та статус кандидата. Прибираємо бюрократію, щоб діти швидше зустріли родину. Залишити заявку щодо первинної консультації на усиновлення можна буде як під час особистого прийому, так як воно працювало зараз, так і через портал «Дія». На сьогодні кількість дітей, які можуть бути усиновлені, вона перевищує 17 тисяч дітей. А кількість кандидатів в усиновлювачі, вона відрізняється, вона в рази менше. І однією з причин такої низької кількості зареєстрованих кандидатів саме і є те, що процедура, вона досить непроста, вона тривала, сама процедура збору документів, необхідних для взяття громадянина на облік як кандидата в усиновлювачі. І ці документи наразі подаються виключно в паперовій формі. Складний механізм отримання процесу первинної консультації щодо процесу усиновлення також є таким відштовхуючим фактором. Ми це змінюємо, впроваджуємо швидкий та простий цифровий процес для того, щоб популяризувати сімейні форми виховання та сприяти реалізації прав дітей в цілому. Відтепер, всього за 5 хвилин, кожен зможе залишити заявку на отримання консультації щодо процедури усиновлення. Для цього лише треба авторизуватись на порталі dia.gov.ua, заповнити форму і підписати її електронним підписом.